Решітки на підлозі були майже у воді. З кожним ударом хвилі вода бурхливо вливалась крізь щілини навкруги дверей, і Стерновий, скинувши шапку і куртку, зостався в одній смугастій бавовняній сорочці, відкритій на грудях. Він стояв, схилившись спиною на Стерновий футляр. Маленьке бінне колесо в його руках здавалося блискучою вутлою цяцькою. Жили на шиї витягнулись і напружились. Темна пляма лягла в ямці під горлом, а обличчя зробилося нерухомим і млявим, мов у мерця. Капітан Маквер витер очі. Хвиля, що ледве не змила його за борт, знесла на превелику досаду зюйдвестку з його лисої голови. Пухнасте біле волосся, мокре і потемніле, нагадувало мізерне пасмо бавовняних ниток, що обліплювали його голий череп. Обличчя, блискуче від солоної води, стало червоно-буряковим від вітру і колючих бризків. Здавалось, що він тільки-но відійшов, обливаючись потом, від дуже гарячої печі. «Ви тут?» – промимрив він важко. Другий помічник ще трохи раніше проліз у Стернову будку. Він забився в куток, зігнувши коліна і стиснувши кулаками скроні. Його поза виявляла лють, тугу, пасивність, покірність і якусь напружену невблаганність. Він промовив сумно і задерикувато. «То й що? Моя вахта тепер унизу?» Паровий приводень стукав, замовкав і знову стукав. А очі штурмана так пожадливо вдивлялись у циферблат компаса, немов хотіли вискочити із голоднілого обличчя і накинутись на той циферблат, як на шматок м'яса. Бог знає, чи довго стояв він тут біля керма, забутий всіма своїми товаришами. Шклянок не били, змін не провадили. Встановлена рутина на кораблі пішла за вітром. А все ж він намагався тримати курс на північний захід. Може, стерно потрощене, машини поламані, вогонь згас. Може, судно ось-ось перевернеться, як труп. Він боявся, щоб не очманіти і не втеряти контроль над судном, тому що циферблат компаса гойдався туди й сюди, крутився на стрижні і, здавалось, часом описував повне коло. Він мучився від душевного напруження і страшенно боявся, щоб не знесло Стернової будки. А водяні гори розбивались і перекочувались через неї. Коли корабель часом несамовито поринав, куточки штурманових губ тремтіли. Капітан Маквер подивився на годинник, прикручений до стіни. На білому циферблаті чорні стрілки, здавалось, стояли нерухомо. Було пів на другу ранку. «Ще один день», – промурмотів він сам до себе. Другий помічник, почувши ці слова, підвів голову, немов тужачи на руїнах, і вигукнув. «Ви не побачите, як він настане. Його п'ясті й коліна дуже тремтіли. Ні, присягаюсь Богом, не побачите». Він знову стиснув голову кулаками. Тіло стерничого трохи повернулось, але голова лишилась непорушною, немов камінна голова на колоні, повернута в одному напрямку. Судно нахилилось так сильно, що капітан Маквер ледве встояв на ногах. Розхитуючись, щоб не впасти, він сказав серйозно: «Не звертайте уваги на те, що говорить цей чоловік», і, не змінюючи тону, дуже суворо додав: «Він не на службі». Матрос нічого не відповів. Ураган ревів, стрясаючи маленьку хатку, що здавалася неприступною для вітру. Світло в нактоузі, коробка з компасом під склом, весь час спалахувало. «Вас не змінили», – говорив капітан, дивлячись долі. «Треба, щоб ви були біля керма якомога довше. Ви пристосувалися до ходу. Інший може зіпсувати все діло. Не можна. Не дитяча гра. Та й команда, мабуть, має свою роботу внизу. Можете витримати?» Стерновий приводень, нараз уривчасто брязнувши, спинився і запарував, мов облитий водою жар. А мовчазний стерновий, навіть не глянувши, неначе весь його запал скупчився на губах його, відповів: «Їй-богу, сер, я можу стояти за кермом вічно, аби тільки до мене
ніхто не говорив. «О, так, добре», – капітан вперше звів очі на цього чоловіка. «Геккет». І він зразу ж перестав про це думати. Підійшовши до рупору машини відділення, він свиснув туди і нахилив голову. Містер Раут відповів знизу, і капітан Маквер зараз же протилив губи до рупія. Під ревіння бурі він невперемінно прикладав до рупія то губи, то вухо, і голос механіка підіймався до нього хрипкий, немов у запалі роботи. Один качугар звалився, решта знесилилась, другий механік і смоковий стали до печі, третій механік біля клапана. За машинами догляд ручний, як на горі. «Таки погано, все залежатиме від вас», – сказав капітан Маквер. «Чи заходив до вас помічник?» «Ні, зараз зайде. Скажете йому, містер Рауте, щоб він поговорив зі мною через рупій, через палубний рупій, бо капітан піде зараз знов на місток». Серед китайців колотнеча, здається, бійка. Не дозволю ніякої бійки. Містер Раут відійшов, і капітан Маквер ясно почув пульсацію машин, немов билося серце корабля. Голос містера Раута чути було десь на віддаленні. Судно впірнуло сторч голов, і пульсація з переривчастим шиплячим свистом завмерла. Обличчя капітана Маквера було безстороннє, і очі безсильно втуплені в зіщуленого другого помічника. Знову в глибині почувся голос містера Раута. Пульсація знову відновилась. Спершу помалу, потім усе швидше. Містер Раут повернувся до рупія. «Не варте уваги те, що в них робиться внизу», – сказав він швидко. Потім додав роздратовано. «Судно впірнає, наче й не збирається виплисти назад». «Страшенна хвиля», – сказав капітан зверху. «Не дайте загнати мені його на дно», – гаркнув Соломон Раут в рупій. «Темрява й дощ, нічогісінько не видно. Треба підтримувати хід, щоб правити, тоді є шанс», – долетіли виразні слова. «Я роблю все, що можу. Нас тут добряче товче», – лагідно промовив голос. «Поки все гаразд. Звичайно, коли кермову будку знесе». Містер Раут нахилився над рупієм і, уважно прислухаючись, пробурмотів щось незадоволено, але суворий голос поквапливо запитав: «А що, Джокса ще немає?» І потім трохи згодом: «Я хочу, щоб він допоміг. Нехай там заспокоїть і прийде сюди на випадок чого. Хай догляне корабль. Я сам один, другий помічник пропав». «Що?» – гукнув містер Раут, повернувши голову до машин. Потім знов гукнув у рурку: «Змило за борт?» І приклав вухо до рупія. «Загубився», – відповів голос згори діловим тоном. «До біса погане становище». Містер Раут, що слухав, нахилившись, вирячив очі. Він розчув ніби звуки якоїсь митушні й уривчасті зойки на горі. Він напружено прислухався. Біл, третій механік, з піднятими догори руками, тримав між долонями обіт невеличкого чорного колеса на довгій мідній рурці. Здавалося, що він підіймає його над головою, стоячи в позі якоїсь гри. Щоб триматися на ногах, він притулився плечем до білої перегородки, зігнувши одне коліно. Заткнута за пояс ганчірка висіла збоку. Гладкі щоки, вимощені в сажу, аж пащили, а вугляний пил на повіках, немов грим, наведений чорним олівцем, підкреслював вогкий блиск його білків, надаючи юнацькому обличчю щось жіноче, екзотичне і привабливе. Коли корабель упірнав, він, швиденько перебираючи руками, міцно закручував маленьке колесо. «Збожеволів!» – раптом зачувся голос капітана Маквера з рупія. «Накинувся на мене, тільки-но довелось повалити його. Ось зараз, чуєте, містере Рауте?» «От чорт!» – промимрив містер Раут. «Обережно, біле!» Крик його пролунав, немов застережливий звук труби поміж залізних стін машинного відділення. Пофарбовані білим, вони високо підносились до скляного люка, спускаючись як дах, і все просторе приміщення подібне було до середини якогось монумента, розгородженого залізними гратами, на поверхи, з лампочками, що блимали на різних площинах, і з темрявою, що нависла гнітюче на всьому, посеред руху машинних колон, під нерухомими опуклими циліндрами.
Дика голосна луна, в якій з'єднались усі звуки урагану, заповнила мовчазну теплоту повітря. Пахло гарячим металом, маслом і легким туманом пари. Хвилі, здавалось, наскрізь пронизували машинне відділення одним беззвучним приголомшливим ударом. Відблиски довгими блідими язиками полум'я тремтіли на полірованому металі. Величезні голови кривошипів, блискаючи міддю та крицею, то підіймались від підлоги, то спускались знову, а велетенські шатуни, немов кості кістяка, здавалось, штовхали їх донизу і витягували догори з невблаганною точністю. Глибоко у напівтемряві другі шатуни розмірено гойдались туди й сюди, кивали крейцкопфами. Металеві диски терлись один об одного повільно і ласкаво у сполученні світла й тіней. Час від часу ці могутні й точні рухи затримувались, немов то були функції живого організму, нагло ураженого хворобою. Тоді очі містера Раута блищали темним блиском на його хворобливому вузькому обличчі. Він провадив цю битву узутим у килимовій капці. Коротка, лискуча куртка ледве досягала до стегон. Білі п'ясті рук виглядали далеко з вузьких рукавів. Наче критичні становища зробила його вищим, подовжила його члени, збільшила блідість і заглибила очі. Він рухався з невтомною енергією без перестанку, то лізучи нагору, то зникаючи глибоко внизу, а коли стояв на місці, держачись за застережну решітку перед пусковою підоймою, то весь час дивився уважно праворуч, то на паровий, то на водомірні крани, вмонтовані в білу стіну під лампою, що коливалась. Отвори двох рупіїв недоладно зяяли біля його ліктя, а циферблат машинного телеграфу подібний був до величезного годинника з написаними на ньому короткими словами замість цифр. Літери суворо чорніли навкруг голови індикатора і були згруповані в символічні красномовні оклики. Передній хід, задній хід, повагом, половина, стоп. А гладка чорна ручка показувала вниз на повний хід. Ці останні слова, виділені окремо, вбирали в себе очі, як пронизливий зойк притягує увагу. Здоровенний циліндр низького тиску в дерев'яній обшивці велично поглядав згори і за кожним ударом хвиль стиха свистів. Окрім цього тихого сичання, машини рухали своїми крицевими членами швидко, повільно, зовсім нечутно, з свідомою плавністю, і все це – білі стіни, рухлива криця, плити, підлоги під ногами. Соломона Раута, залізні грати над його головою, відблиски й тіні безупинно й одностайно підіймалось і спадало під жорстоким натиском хвиль на боки корабля. Високе приміщення глухо гуло від пориви вітру, гойдаючись, як дерево, що ось-ось повалиться, мов геть пошарпане жорстоким бурханням бурі. «Поспішайте нагору», – гукнув містер Раут, побачивши Джокса у дверях кочегарки. Джокс дивився розгубленим і п'яним поглядом. Обличчя в нього було червоне і опухле, немов він переспав. Йому зараз довелося пройти важку дорогу, і він її пройшов із надзвичайним напруженням, знемігшись душею і тілом. Вискочивши прожогом із засіка, він, спотикаючись, наступав у темному проході на оторопілих людей, які злякано пошепки питали, що трапилось, сер, спустившись по трапу в кочегарку. І перескакуючи навмання через приступки, він опинився в глибокому, як криниця, чорному, як пекло, місті, що гойдалось туди й сюди, наче пила. Вода в трюмі хлюпала з кожним нахилом судна, і кавалки вугілля скакали з кінця в кінець, гупаючи, як лавина з каміння, по залізному схилу гори. Хтось стогнав від болю, хтось зігнувся над чимось, що здавалось простягнутим мертвим тілом. Гучний голос лаявся, а з кожної топки сяйво червоніло, немов калюжа крові, що спокійно миготіла в оксамитній темряві. Подув вітру вдарив Джоксові в спину і вмить пройняв аж до мокрих стегон. Вентилятори гули.
Перед верцятами шести топок дві дивовижні постаті, голі до пояса, спотикаючись і нахиляючись, борсалися з двома лопатами. «Алло! От тепер тягне здорово!» – нараз гукнув другий механік, наче він увесь час вичікував Джокса. Смоковий моторний хлопець зі сліпучою білою шкірою і маленькими рудими вусиками працював мовчки й шалено. Вони підтримували повну пару і глухе гудіння, як гуркіт порожньої підводи для перевезення меблів, що переїжджає через міст, акомпонувало басом усім іншим звукам. «Дмухає без перестанку», – все кричав другий механік. Враз отвір вентилятора виплюнув на його плечі цілий струмок солоної води, немов із сотні брудних каструль. Він вибухнув потоком лайки, проклинаючи все на світі, навіть свою власну душу. Лютував і казився, не покидаючи ні на хвилину своєї роботи. З гострим металевим брязкотом гарячий струмок світла вирвався з топки над його круглою головою, осяявши його лайливий рот, нахабне обличчя, і знову з брязкотом дверці зачинились, немов кліпнуло розпечене добіла залізне око. «Де зараз, прокляте судно? Чи можете сказати мені? Щоб йому очі повилазили? Під водою чи що? Заливає сюди тонами? Чи ваші прокляті цебри провалились у пекло? Чи ви знаєте що-небудь? Ви, горе-моряк!» Джокса збитого. В ту ж мить містер Раут повторив серйозно: «Поспішайте на гору, щоб там не було». Джокс гукнув: «Ви там, сер?» і почав прислухатись. Відповіді не було. Шум вітру досягнув його вуха, але в ту ж мить тихий голос спокійно перекричав ураган: «Це ви, Джоксе? Ну як?» Джокс ладен був розказати, аби тільки вистачило часу. Ясно, що там трапилось. Він міг собі добре уявити, як кулі, загнані вниз у брудний трюм, лежать хворі й налякані поміж рядами скриньок. Потім одна скринька, а може й кілька одразу, відривається під час хитавиці і розбиває інші, боки розбиваються, віка відскакують, і всі ці незграбні китайці кидаються гуртом рятувати свою власність. Кожний нахил корабля жбурляє галасливу, тупотливу юрбу туди-сюди, у вихорі трісок, порваних ганчірок і доларів, які розкочуються по підлозі. Колотнеча почалася, і вони вже не мали змоги припинити її. Тільки силою їх можна було заспокоїти. Це була катастрофа. Він сам її бачив, і тільки це й може про неї розказати. Декого, мабуть, уже забито, а решта й далі б'ється. Він кидав слова вгору, вони перескакували одну через одне, забивали вузький рупій, здіймались туди, наче в тишу ясного розуміння, яке було на містку посеред шаленства бурі. І Джокс дуже хотів не встрявати в цю огидну історію, що виникла якраз у годину великого випробування судна. Він чекав. Машини крутились перед очима з повільним напруженням, яке в момент переходу до гарячкового швидкого темпу спинялось зовсім, і містер Раут гукав: «Дивіться добре, біле!» Машини застигали в розумній непорушності, спинившись на піврозмахові, з шатуном на самому кінці, немов розуміючи небезпеку і вичікуючи момент. Потім головний механік гукав крізь зціплені зуби, зітхаючи: «Тепер пускай!» І вони докінчували початий помах і починали новий. В їх руках виявлялася обережна, мудра прозорливість і розважна могутня сила. Це була їх робота – терпеливо і ласкаво провести очманіле судно крізь осатанілі хвилі, просто у вічі вітрові. Часом підборіддя містера Раута опускалось йому на груди, і він слідкував за машинами, насупивши брови, немов глибоко замислившись. Голос, що перекричав ураган, почав біля вух Джокса: «Візьміть із собою людей!» І несподівано урвався: «Що я буду з ними робити, сер?»
Раптом почувся хрипкий, уривчастий, могутній звук. Три пари очей кинулися до телеграфного циферблата і побачили, що стрілка перескочила з повного ходу на стоп, немов повернута диявольською рукою. І всі троє почули раптову зупинку корабля, дивне скулення його, немов він наготувався до чайдушного стрибка. «Стоп!» – проривів містер Раут. Ніхто, навіть капітан Маквер, який єдиний тільки на палубі помітив білу смужку піни, котра набігала на такій висоті, що він не вірив своїм очам, ніхто не міг угадати висоти цієї хвилі і страшенної глибини прірви, викопаної ураганом за стіною води. А вона бігла назустріч судну, насуваючись ближче і ближче. Наншан, виждавши хвилинку, немов підтягнувшись, підняв носа й плигнув. Полум'я у всіх лампах померхло, і в машиновому відділенні потемнішало. Одна лампа зовсім погасла. З рвачким тріском і скажено ревучи, тонни води обвалились на палубу, наче судно провалилось на дно водоспаду. Там, унизу, приголомшені люди дивились один на одного. «Заляло з кінця в кінець, далебі!» – закричав Джокс. Судно впірнуло просто у прірву, неначе стрибнуло через край світу. Машинне відділення загрозливо похилилося наперед, як середина башти під час землетрусу. Страшенний гуркіт заліза, що падало, почувся з топки. Судно повисло на жахливому схилі досить довго, бо Білі встиг упасти навкарачки і поповз, немов він мав намір вилізти так з машинного відділення, а містер Раут тим часом поволі, суворо, з обвислими щелепами повернув голову. Джокс заплющив очі, і одразу обличчя його стало безнадійно байдужим і спокійним, як у сліпого. Нарешті судно помалу випросталось, похитуючись, немов воно тягло цілу гору на своїх плечах. Містер Раут закрив рота. Джокс закліпав очима, а маленький Білі швидко встав. «Ще одна така хвиля, йому край!» – гукнув головний механік. Вони зернулись, і в головах обох промайнула одна думка. «Капітан, напевно, все знесло за борт. Будка зі стерном загинула. Судно тепер як колода. Усе пропало». «Швидко!» – гукнув містер Раут хрипко, поглянувши на Джокса розширеними непевними очима. Джокс відповів йому нерішучим поглядом. Звук телеграфного гонга одразу ж заспокоїв її. Покликав Джокс. Відповіді не було. Він одійшов, похитуючись, немов потерпілий у бойовищі. Виявляється, як він розрубав собі лоба над лівою бровою аж до кістки і зовсім цього не зауважив. Води Китайського моря настільки могутні, щоб зламати йому шию, пройшли через його голову, прочистили, промили і просолили рану. Вона не кровоточила, тільки червоно зяїла, і цей рубець над оком, скуйовджене волосся, розірваний одяг надавали йому вигляду людини, що потерпіла в кулачній бійці. «Наказано збирати долари», – звернувся він до містера Раута, жалісно усміхаючись. «Що таке?» – спитав містер Раут сердито. «Збирати? Мені байдуже». Потім, тремтячи всім тілом, він заговорив підкресленим батьківським тоном. «Одійдіть! На Бога звідсіль. З вами палубною публікою можна здуріти». Штурман накинувся на старого. «Ви не чули? Ви, хлопці, зовсім збилися з пантелику, бо вам нічого робити». При цих словах Джокс відчув напад гніву. «Нічого робити? Невже?» Дуже ображений на начальника, він повернувся і пішов назад. В кочегарці товстий помповий працював лопатою мовчки, немов йому одрізали язика. Але другий механік поводився як одчайдушний, невгомонний маніяк, що не загубив, однак, вправності орудувати топкою під судовим паровиком. «Ало! Мандрівний моряче, гей!
«Чи не можете ви мені дати кілька ваших ледарів, щоб забрати оцей попіл? Тут від нього можна задихнутись. Хай він пропаде. Алло, гей, згадайте правило. Матроси й кочегари повинні допомагати одні одним. Гей, чуєте?» Джокс оскаженіло ліз нагору, а той, піднявши голову, кричав йому вслід. «Оглухли! Якого чорта ви тут вештаєтесь? Чого вам треба?» Джокс розлютився. Поки він добрався нагору до людей, які лежали в темному проході, то так осатанів, що був готовий скрутити шию кожному, хто відмовився б слухатись. Навіть думка про це доводила його до розпачу. Він не мав права відмовлятись, і вони не повинні були. Він ускочив до матросів так раптово, що заскочив їх. Уже схвильовані і налякані його попередніми приходами, вражені поривчастістю його рухів і гнівом, вони більше відчували, ніж бачили, що він тепер страшний, що справа йде про життя і смерть, що зволікати далі нікуди. З першого слова його вони, важко гупаючи, слухняно кинулись один за одним у засік. Приголомшені цим видовиськом, вони на хвилину скупчились у дверях. Джокс люто пропхався наперед. Не говорячи й слова, він ускочив усередину. Купа кулів, повиснувши на трапі, очайдушно намагалась проломити забитий люк, щоб вилізти на затоплену палубу. Але зірвалась, як і вперше, і Джокс зник під нею, немов людина, засипана обвалом. Боцман схвильовано закричав: «Ану, хлопці, визволяйте його! Затопчуть насмерть! Рушайте!» Вони рванулись, наступаючи на груди, на пальці, на обличчя, хапаючи ноги в лахміттях одягу, відкидаючи кавалки дерева. Але перш ніж вони встигли до нього добратися, Джокс вистромився наполовину серед сили рук, що чіплялись за нього. Тільки одну мить вони його не бачили, і за цю мить усі гудзики від його куртки зникли. Вона тріснула, на спині аж до самого коміра камізелька розстібнулась. Найбільша купа китайців, що щепились між собою, покотилась за нахилом корабля, купа темна, неясна, безпорадна, з диким блиском очей в померхлому світлі ламп. «Залиште мені, чорти б вас забрали! Я цілий!» – заревів Джокс. «Жени їх наперед! Скористуйтесь, коли судно нахилиться! Наперед їх! Женіть на перегородку! Тисніть їх!» Натиск матросів на схвильований трюм подіяв, як відро води вилляте в казан окропу. Метушня на мить припинилась. Китайців стиснули в компактну купу, і матроси, щепившись руками і скориставшись страшенним нахилом судна, відкинули їх уперед одним дужим натиском, немов суцільну тверду брилу. За їх спинами невеличкі кубки й окремі тіла перекочувались з кінця в кінець. Боцман виявив надзвичайну силу. Розщепіривши свої довгі руки і схопившись немов здоровенними лапами за стовпчики, він спинив натиск сімох сплетених між собою китайців, які котились наче брила. Його зв'язки затріщали. Він гукнув «Га!» і китайці розсипались. Але тесляр виявив більшу кмітливість. Нікому нічого не говорячи, він повернувся назад у прохід і приніс кілька бухт. Бухта змотана в кільця кодола, вантажне приладдя, ланцюги і мотузія. Оцим усім і озброїлись вони. Власне, ніякого опору не було. Боротьба, тільки почавшись, одразу обернулась на сліпу панічну колотнечу. Кулі, спочатку кинувшись спасати свої розсипані долари, тепер билися тільки за те, щоб стояти на ногах. Вони хапали один одного за горлянки тільки того, щоб їх не жбурляло на всі боки. Той, хто хоч як-небудь тримався, брикався, відбиваючись від тих, хто хапався за його ноги, і виснув на ньому, поки нахилений корабель не валив знову всю купу на підлогу. Прихід білих дияволів нагнав на них жах. Чи не вбити вони прийшли? Вирвані з гурту окремі китайці ставали зовсім покірними в руках матросів. Деякі, відтягнуті за ноги вбік, були пасивними, немов мертві тіла з розплющеними непорушними очима. Дехто падав навколішки, наче благаючи помилувати.
деяких переляканих, зовсім очманілих, доводилося заспокоювати кулаками межі очі так, що вони присідали. Поранені убійці покірно здавались і тільки швидко кліпали зляканими очима. Кров стікала по обличчях, на голих черепах була зірвана місцями шкіра, видно було виразки, синяки, рвані рани, бо скрізь валялися черепки від побитої порцеляни, що повипадала зі скриньок. Кілька китайців із розплетеними косами сиділи, дико озираючись і обтираючи закривавлені підошви. Їх добре тріпонули, трохи побили, щоб стишити роздратування, і, підбадьоривши лайкою, що обіцяла ще гірше, посадили тісно в ряд. Вони сиділи на підлозі похмурі, пригнічені, а в одному кінці тесля з двома матросами міцно й цупко прив'язували перед ними мотузки, щоб можна було триматись під час хитавиці. Боцман, обхопивши рукою і ногою стовпа, порався з притуленою до грудей лампою, намагаючись її засвітити, і бурчав, неначе заклопотана горила. Матроси то нахилялись, то випростовувались, немов жінці, і все, що потрапляло їм під руку, викидали в засік – одяг, тріски, черепки й долари, що були в кишенях курток. Зрідка якийсь матрос, хитаючись, проходив до засіку, навантажений усяким мотлохом, і сумні косі очі слідкували за ним. За кожним нахилом корабля довгі ряди синів Піднебесної нахилялись уперед, а коли судно пірнало, із міжпалубної частини повикидали геть чисто все. Всі уламки після аварії, як висловились матроси. Вони стояли над рядами голів і зігнутих плечей. То тут, то там тихо схлипували кулі. Де падало світло, Джокс бачив худі ребра, жовті допитливі обличчя, похнюплені голови або зустрічав тупий погляд, втуплений у нього. Він був вражений, що не було мертвих, але чимало з них, здавалося, вже конали, і вони видалися йому жалюгіднішими, ніж тоді, коли були б мертвими. Раптом один кулі заговорив. Світло падало на його худе напружене обличчя. Він витягнув голову, мов собака, що виє. Із засіку чути було дзенькіт і брязкіт доларів, що котились по підлозі. Китаєць простягнув руки, рот його зяяв, як чорна діра. І незрозумілі горлові звуки, що здавались навіть нелюдськими, надзвичайно вразили Джокса, немов перед ним був звір, який намагався щось розповісти. Потім заговорили до Джокса ще двоє. Мабуть, вони кидали якісь тяжкі обвинувачення, а решта з лайками і вигуками заворушилась. Джокс наказав матросам негайно вийти з трюму. Він вийшов останній, відступаючи до дверей, бо почалися нарікання. Голосні докори, і до нього простяглися кулаки з погрозами, мов до злочинця. Боцман хряпнув дверима, заклав засув і сказав невпевнено: «Вітер, здається, стих, сер». Матроси були раді повернутися у коридор. Потай кожний з них думав, що в останню хвилину він може вискочити на палубу, і ця думка заспокоювала. Страшно й огидно думати, що потонеш під палубою. Тепер, після приборкання китайців, вони знову згадали про критичне становище судна. Джокс, вийшовши з проходу, опинився по шию в бурхливій воді. Діставшись до містка, він розглядів якісь неясні контури, немов зір його набув надзвичайної гостроти. Туманні обриси того, що він побачив, не були схожими на добре знаний Наншан, і він згадав старий корабель, що гнив на косі. Наншан подібний був тепер до тієї руїни. Вітер стих, не було й найменшого повіву. Ледве помічався рух повітря, коли судно впірнало. Дим з труби осідав і стелився по палубі. Джокс вдихав його, пробуваючись уперед. Він відчував розумну пульсацію машини, розбирав тихі звуки, які неначе
пережили великий шар бурі, стукали поламані снасті, на містку грюкав якийсь уламок дошки. Він ледве розпізнав кремезну фігуру свого капітана, який міцно тримався за погнуті поруччя і, немов, приріс непорушно до дошок. Несподівана тиша пригнітила Джокса. «Ми вже впорались, сер», – зітхнув він. «Знав, що впораєтесь», – сказав капітан Маквер. «Знали», – пробубонів Джокс до себе. «Вітер нараз стих», – говорив капітан. Джокса прорвало. «Коли ви думаєте, що це була легка робота, то…» Але капітан, тримаючись за поруччя, не звернув уваги на його слова. «Згідно з книжками, найгірше ще буде. Якби половина з них не були напівмертві від морської хвороби і переляку, то жоден з нас не вийшов би живим звідтіля», – сказав Джокс. «Я повинен був щось зробити для них», – промимрив Маквер уперто. «Ви не все знайдете в книжках». «Вони, мабуть, на нас накинулися б, якби я не наказав матросам швидко забиратися», – сказав Джокс палко. Після недавніх їхніх криків, що видавались шепотом, тепер звичайні голоси їх лунали дуже голосно і ясно серед дивної тиші. Здавалося, що вони говорили в темній лункій печері. Крізь зубчасту діру в склепінні хмар світло кількох зірочок упало на чорне море, яке безладно підіймалось і спадало. Часом вершок водяного конуса навалювався на затоплену палубу, змішуючись там з бурхливою піною, і Наншан перевалювався важко на дні круглої цистерни з хмар. Кільце густої пари, шалено крутячись навкруги спокійного центру, оточували судно непорушною суцільною стіною з таємничим і зловісним виглядом. Всередині море, неначе схвильоване внутрішнім порухом, здіймалось загостреними валами, які наскакували один на одного, тяжко вдаряючи в боки корабля, і тихий стогін, наче невтішна скарга розлюченого шторму, виривався за стін цього зловісного кола. Капітан Маквер мовчав, а Джоксове чутке вухо вловило відразу ледве помітне, протяжне ревіння якоїсь величезної хвилі, яка невидимо набігала під захистом густої темряви і ворожо заступала йому краєвид. «Звичайно», – злісно почав він, – «вони думали, що ми хочемо скористатися нагодою і пограбувати їх». «Звичайно. Ви звеліли зібрати гроші. Легше сказати, ніж зробити. Вони ще знали, що в нас на думці. Ми війшли, вдерлись у саму гущу їх. Довелося брати їх нахрапом». «Якщо вже зробимо це», – промимрив капітан Маквер, навіть не дивлячись на Джокса, – «зробив те, що треба було. Нам іще доведеться виплатити їм до чорта, коли це все мине», – гірко сказав Джокс. «Нехай тільки оговтаються, і ви побачите, що вони візьмуть нас за горло, сер. Не забувайте, що це тепер не англійське судно, і ці тварюки це добре знають. Проклятий сіамський прапор». «А проте ми під ним пливемо», – зауважив капітан Маквер. «Біда ще не минула», – пророкував настирало Джокс, похитнувшись і схопившись за щось. «Судно розбите», – додав він мляво. «А вже ж, біда ще не минула», – погодився капітан Маквер напівголосно. «Нагляньте тут хвилину». «Ви йдете з палуби, сер?» – спитав Джокс похапливо, немов боячись, що ураган насунеться на нього, тільки-но він залишиться на містку сам. Він дивився, як судно побите і самотнє пробивалось крізь дикі декорації чорних водяних гір, осяяних блиском далеких світів. А воно пливло помалу, видихаючи в саме серце урагану решту своїх сил, білу хмару пари, і глухий вібруючий звук нагадував виклик труби живої морської істоти, що ждала нетерпляче відновлення бою. Раптом звук завмер. Заніміле повітря застогнало над головою Джокса. Кілька зірок кидало проміння в колодязь чорного туману. Чорнильний край хмарного диска нахмурився над кораблем під латкою світлого неба. Зорі пильно дивились на судно, немов у останній раз, і їх блискучий рій сяяв, наче діадема на похмурому чолі. Капітан Маквер увійшов у рубку.
Там не було світла, але він відчув розгардіяш у тому місці, де звик бачити лад і затишок. Його крісло було перекинуте, книги розсипались по підлозі, і кавалок скла хруснув під чоботом. Він став шукати сірники і намацав коробку на полиці. Засвітивши сірника і зіщуливши очі, підніс вогник до барометра, який без перестанку кивав до нього сяйвом скла і металу. Барометр стояв низько, неймовірно низько, так низько, що капітан Маквер забурчав. Сірник погас, і він похапливо витягнув іншого товстими задубілими пальцями. Знову маленьке полум'я блиснуло перед розгойданим склом і металом барометра. Очі капітана звузились, пильно вдивляючись, немов чекаючи якогось непомітного знаку. Поважним обличчям він нагадував узутого нечупарного дикуна, який курив фіміам перед ідолом. Ні, він не помилився. Ніколи за все життя своє він не бачив ще такого низького барометра. Капітан Маквер тихенько свиснув. Він так замислився, що вогник, догорівши, блакитною іскоркою обпалив йому пальці й погас. Мабуть, барометр зіпсувався. Над канапою висів пригвинчений анероїд. Він обернувся до нього, запалив ще сірника і побачив біле обличчя іншого інструмента, що дивився на нього зі стіни, значущо, беззаперечно, так, немов мудрість людська стала непомильна через байдужість матерії. Сумніву більше не було. Капітан Маквер пирхнув і кинув сірника. Значить, далі буде гірше. І коли вірити книгам, то це гірше буде дуже погане. Досвід останніх 6 годин поширив його розуміння про те, якою може бути та люта негода. Буде щось жахливе, промайнуло в голові. Засвічуючи сірника, він свідомо не дивився ні на що, крім барометра, а таки помітив, що карафа з водою і дві склянки вилетіли зі своїх підставок. Тож він ще краще зрозумів, через яку хитавицю пройшло судно. «Щось неймовірне», – подумав він. І столу теж усе було зметено – лінійки, олівці, каламар. Усе, що мало свої призначені місця, все щезло, немов якась злочинна рука хапала їх одне за одним і жбурляла на мокру підлогу. Ураган вломився в звичайний порядок його життя і оточення. Раніше цього ніколи не траплялось, і почуття смутку досягло аж до глибини його істоти. А далі має бути ще гірше. Він був радий, що заколот у трюмі вдалося викрити вчасно. Коли кораблю судилося загинути, то він принаймні не піде на дно з натовпом людей, що гризуться між собою зубами і кігтями, як звірі. Це було б огидно. Цього вимагали гуманні наміри і неясне відчуття того, як треба було зробити. Ці думки миттю промайнули в голові його, і були вони важкими і повільними, властивими природі цього чоловіка. Він простягнув руку, щоб покласти коробку сірників у кутку полиці. Там завжди вони лежали. Він уже здавна наказав так стюардові. Коробка сірників, он там, бачите? Не зовсім повна. Щоб я міг дістати її рукою. Може, негайно треба буде засвітити? На борту ніколи не вгадає, що треба буде поспіхом. Запам'ятайте собі це. Сам він завжди був пунктуальним щодо цього, і зараз він поклав їх на місце. Але перше, ніж підняв руку, у голові промайнула думка, що, може, йому вже ніколи не буде потреби в цій коробці. Опуклість цієї думки затримала його, і на манісіньку частину хвилини пальці знову стисли коробку, немов вони були символом усіх цих дрібних звичок, які приковують нас до нудного шляху життєвого. Нарешті він випустив її і, впавши на крісло, став прислухатись до перших подувів вітру, що мав знов повернутись. Ще не чути. Він чув тільки хлюпання води, глухі сплески, тяжкі вдари хвиль, що заливали судно зо всіх боків. Наншан ніколи від них не визволиться. Однак у повітрі стояла така надзвичайно напружена і загрозлива тиша, що, здавалось, над головою його повис меч, прив'язаний на тонкій волосинці.
і під час цього страшного перепочинку шторм пробився крізь усі захисні перепони чоловіка і розпечатав його вуста. У самітній чорній, як смола, темряві каюти, немов звертаючись до якоїсь іншої істоти, що прокинулась у його грудях, він промовив стиха: «Я не хотів би втеряти судно». Він сидів у темряві, ізольований, відділений від моря, від свого корабля, немов відірваний від дійсного ходу свого життя, де такі речі, як балачки з самим собою, безумовно, не траплялися. Долоні його лежали на колінах, він схилив свою коротку шию і тяжко дихав, віддаючись дивному відчуттю втоми, не розуміючи, що це був наслідок душевного напруження. Сидячи, він міг дістати рукою до дверців умивальника. Там повинен був висіти рушник. Так, він є. Гаразд. Капітан дістав рушника, витер обличчя і став енергійно розтирати в темряві мокру голову. Потім знов застиг непорушно з рушником на колінах. На хвилину запала глибока тиша. Ніхто не міг би вгадати, що в каюті сидить жива людина. Далі знову почався шепіт. Може, воно ще й проб'ється? Капітан Маквер вийшов поквапливо на палубу, немов раптово зрозумівши, що занадто довго пробув у каюті. Штиль тривав уже понад 15 хвилин. Досить довго, щоб знетерпеливити навіть його уяву. Джокс, який стояв нерухомо на передній стороні містка, раптом заговорив. Голос його глухий, напружений, немов він говорив крізь міцно заціплені зуби, здавалось, розлітався на всі боки у темряві, яка знову залягла над морем. «Я змінив стернового». Гекет почав кричати, що йому прийшов кінець. Він лежав біля стерна, і обличчя його було як у мерця. Спочатку я не міг нікого витягти знизу, щоб змінити бідолаху. Той боцман ні до чого не здатний. Я завжди казав це. Гадав, що мені самому доведеться піти і витягнути когось за вуха. «А, добре», – пробурчав капітан. Він стояв біля Джокса, пильно вдивляючись вперед. «Штурман теж там і держиться за голову. Він забився, сер?» «Ні, здурів», – коротко сказав капітан Маквер. «А виглядає так, немов він стукнувся». «Прийшлося добре штовхнути його», – пояснив капітан. Джокс нетерпляче зітхнув. «Насуне несподівано», – сказав капітан Маквер. «Я гадаю, що звідти. Хоча один Бог це знає. Ці книги тільки заморочують голову і збивають з пантелику. Буде погано і кінець. Якби нам тільки вдалося вчасно повернути судно назустріч». Проминула хвилина. Декілька зірок швидко блиснули і зникли. «Ви лишили їх у безпеці?» – заговорив капітан уривчасто, неначе пригноблений тишею. «Ви кажете про кулів, сер?» «Я простягнув мотузки вздовж усього трюму». «Простягнули? Гарна думка, містере Джокс». «Я не думав, що вам цікаво знати», – сказав Джокс. «Я про це й думав, коли ви мені доручили цю справу, сер», – похмуро заважив Джокс. «І розбитися на смерть», – сказав капітан, все більше пожвавлюючись. «Не міг би дозволити цього на моєму судні, хоч би йому лишилося жити 5 хвилин. Не міг би стерпіти, містере Джоксе». Глухий розкотистий гамір, мов крики у скелястій безодні, надійшов до корабля і відступив назад. Остання зірка спалахнула, побільшала, немов повертаючись у первісний туман свого народження, позмагалась із величезною глибиною пітьми, навислою над кораблем, і згасла. «Тепер почалось», – пробурчав капітан Маквер, містере Джоксе. «Я, сер?» Вони ледве могли розгледіти один одного. «Нам треба довіритись йому. Воно повинно пробитись і вийти з другого боку. Просто ясно. Тут немає місця для ураганної стратегії капітана Вілсона». «Немає, сер».
знову буде його тіпати і заливати цілими годинами», – промимрив капітан. «На палубі небагато вже залишилось для моря здобичі, хіба що ви та я». «Обидва, сер», – прошепотів Джокс, задихаючись. «Ви завжди чекаєте якогось нещастя, Джоксе», – попрікнув капітан лагідно. «Хоч штурман і справді з'їхав з глузду. Чуєте, містере Джоксе, ви зостанетесь самі, коли…» Капітан Маквер перервав свою мову, а Джокс мовчав, озираючись на всі боки. «Не тривожтесь нічим», – говорив капітан поквапливо. «Ведіть судно назустріч. Нехай кажуть, що хочуть, але найбільші хвилі йдуть за вітром. Назустріч, завжди назустріч, тільки так можна пробитись. Ви молодий моряк, ідіть прямо назустріч бурі. Більше нічого не треба знати вам. Тільки не впадайте в розпач». «Так, сер», – сказав Джокс, і в серці йому похололо. Кілька хвилин капітан говорив з машинним відділенням і одержав відповідь. Джокс чомусь відчув приплив довіри. Вона прийшла ззовні, немов подув теплого вітру, і він став готовий до всього. Далекий шепіт темряви прокрався в його вуха. Він прислухався до нього спокійно, а раптовою вірою в себе, як вояка, закутий у панцир, дивиться на вістря шпаги. Судно, не спиняючись, пробивалось крізь чорні водяні гори, платячи страшною хитавицею за своє життя. Воно розтинало глибину, викидаючи в ніч клуби білої пари, а думка Джоксова, немов пташка, витала в машинному відділенні, де містер Раут, надійний хлопець, стояв напоготові. Коли гомін стих, йому здалося, що затихлі всі звуки, і настала мертва тиша, серед якої дивно залунав голос капітана Маквера. «Що це? Подув вітру?» – голос звучав голосніше, ніж коли-небудь. «З носа? Добре. Воно може ще вирватись». Ревіння вітру швидко наближалося. Спочатку зачулось плаксиве, сонне голосіння. За ним якийсь лемент безлічі голосів – що надходив усе ближче і поширювався. Чути було гуркіт барабанів, якась зловісна і настирлива мелодія, і неначе спів юрби, що марширувала. Далі вже Джокс не міг ясно бачити свого капітана. Темрява навалювалась на судно. Він тільки міг вгадувати рухи, обриси розщепірених ліктів, підняту голову. Капітан Маквер намагався з незвичайною для нього швидкістю застібнути верхній гудзик свого дощового пальта. Ураган, який розлютовує океани, топить судна, вириває дерева з корінням, валить міцні стіни, жбурляє птахів на землю. Стикнувся на своєму шляху з тією мовчазною людиною і, напруживши всю свою міць, зміг вирвати від неї лише кілька слів. Перш ніж другий порив вітру люто налетів на судно, капітан Маквер промовив з пересердя: «Я не хотів би втеряти судно». Його обминула ця неприємність. Ясного сонячного дня Наншан увійшов у гавань Фучау. Легкий вітерець відносив далеко вперед дим з його труби. На березі одразу помітили прибуття корабля, і моряки у гавані запитали один одного: «Дивіться, дивіться на цей пароплав, що це таке? Сіамський чи що? Тільки погляньте на нього». Наншан справді був подібний до пливучої цілі, яку використали з батарей невеликого крейсера. Град дрібних набоїв не міг би більше розбити, порвати і спустошити надводну його частину. Він мав пошарпаний і стомлений вигляд, немов прийшов із краю світу. І справді, за свою коротку путь він був дуже далеко. Бачив береги великого потойбічного, звідкиля не повертається жоден корабель, щоб здати свій екіпаж праху землі. Він був сірий і обліплений сіллю аж до клотів, щогол і вершечка труби. Немов, як висловився один жартівливий моряк, екіпаж виловив його з наморського, щоб одержати нагороду за врятування. І задоволений зі свого власного дотипу, він тут же запропонував дати за судно, таке, як воно є, 5 фунтів. Не минуло й години після його прибуття, як на побережжя чужеземної концесії з Сампана вийшов
Низенький худорлявий чоловік із червоним кінчиком носа і зі злісним виразом на обличчі. Звернувшись до Наншана, він помахав йому кулаком. Високий суб'єкт із ногами занадто тонкими для його великого живота і з водянистими очима підійшов до нього і завважив. «Тільки-но з пароплава? Швидко відпрацювали». На ньому був брудний костюм із синьої байки і пара потертих черевиків для крикету. Штурман знову пригрозив кулаком на Наншан. «Он там йолоп, який не вмів би командувати і плоскоденкою», – пояснив він, тремтячи від злості. Другий неуважно слухав. «Справді?» Він угледів на набережжі матроську скриньку, пофарбовану на брунатне, обгорнуту парусиною і прив'язану новим манільським мотузком. Він одразу зацікавився нею. «Я міг би побалакати із ним як слід і здійняти бучу, якби не цей клятий сіамський прапор. Немає куди звернутись, а то я йому показав би, паскудник», – сказав механікові. «Такий же поганець, нібито я злякався. Такі нікчемні дурні, яких, мабуть, ніколи не бувало на морі. Ви й уявити собі не можете». «А гроші свої одержали всі?» – несподівано перебив його обшарпаний приятель. «Одержав. Розплатився зо мною на борту», – злився штурман. «Поснідати можете на березі», – сказав він. «Підлий тхір», – непевно коментував високий, повівши язиком по губах. «А як ви думаєте, може б ми горло промочили?» «Він ударив мене», – просичав штурман. «Та ну, вдарив. Що ви кажете?» – суб'єкт у синьому співчутливо заметушився. «Тут неможливо балакати. Я хочу знати всі подробиці». «Так ударив? Найміть кого-небудь понести вашу скриньку. Я знаю один спокійний куточок, де продають непогане пиво у пляшках». Містер Джокс, який розглядав берег через бінокль, не загаївся повідомити старшого механіка, що наш екс-штурман швидко знайшов приятеля. «Дуже скидається на пройдисвіта. Я бачу, як вони вкупі кудись подалися». На кораблі робили ремонт, але метушня і стук не турбували капітана Маквера. У прибраній затишній каюті стюард знайшов листа з такими цікавими місцями, що двічі його мало не застукали під час читання. Але місіс Маквер у вітальні 40-фунтового будинку стримала позіх, мабуть, із самоповаги, бо в кімнаті більше нікого не було. Вона оперлась об спинку позолоченого крісла гойдалки з плисовим сидінням, що стояло біля кахляного каміна з японськими віялами на гмисці і спалаючим вугіллям за гратами. Закинувши руки, вона ліниво перебігала очима численні сторінки листа. Не її провина, що листи були такі нудні і банальні, починаючи від «Моя дорога дружино» до «З любов'ю до вас, ваш муж». Не можна ж було справді вимагати від неї розуміння всіх морських справ. Звичайно, вона була рада мати звістку про нього, хоч сама добре не знала чому. Їх називають тайфунами. Помічникові це, здається, не сподобалось. Немає в книгах. Не міг дозволити, щоб це скоїлося. Папір прикро шелестів. Штиль тривав понад 20 хвилин. Аби як, читала вона і далі, на початку другої сторінки, на очі попались їй такі слова. «Знову побачити тебе і дітей». Вона нетерпляче заворушилась. Він завжди тільки й думає, щоб повернутись додому. Він ще ніколи не одержував такої гарної платні. В чому ж річ тепер? Їй і на думку не спало перегорнути сторінку, щоб дізнатися. А вона дізналась би звідтіля, що поміж 4 і 6 годинами ранку 25 грудня капітан Маквер гадав, що його судно не протримається й годину під таку негоду.
і що він не надіється побачити своєї дружини й дітей. Про це ніхто не повинен був знати. Листи його губилися так швидко. Ніхто й не дізнався, окрім стюарда, якого дуже вразило таке відкриття. Так вразило, що він спробував натякнути Кокові про те, що ми всі мало не гигнули, додавши урочисто, що сам старий не надіявся на наш порятунок. «Звідки ти знаєш?» – зневажливо спитав кухар, старий солдат. «Чи не він тобі казав?» «А вже ж він сам натякнув мені на це», – нахабно сказав стюард. «Іди ти к бісу. Може, він ще й до мене прийде розповісти?» – глузливо відповів старий кухар. Місіс Маквер перебігала очима далі. «Зробити їх по правді. Нещасні створіння. Тільки у трьох поламані ноги, а один думав, що краще не здіймати бучі. Сподіваюсь, що зробив так, як треба було». Вона опустила руки. Ні, більше не було нічого про повернення додому. Мабуть, просто це добрі наміри. Місіс Маквер заспокоїлась. Чорний мармуровий годинник, що його місцевий ювелір оцінив у 3 фунти 18 шилінгів, «Що ти зробила зі своєю стрічкою?» Дівчинка підняла руку і закопилила губу. «Він здоровий», – мляво промовила місіс Маквер. «Принаймні, я так думаю. Він ніколи не пише про це». Вона посміхнулася. Обличчя дівчинки нічого не виявляло, і мати поглянула на неї з ніжними гордощами. «Піди, надягни свого капелюшка», – сказала вона трохи згодом. «Ми підемо за покупками». «У Ляйнома розпродаж». «О, яка я рада!» – гукнула дівчинка несподівано поважно вібруючим тоном і вискочила з кімнати. Вечір був гарний, небо сіре, тротуари сухі. Перед мануфактурним магазином місіс Маквер усміхнулась до огрядної жінки в чорній широченній мантильї, закутої в намисто і коронованої капелюшиком зі штучними квітками, що фальшиво відтіняли жовте літнє обличчя її. Дами одразу засипали одна одну привітаннями й окликами, говорячи обидві разом, дуже похапливо. Неначе вулиця мала розступитись і поглинути всі ці радощі, перш ніж вони встигнуть висловитись. Вони стояли біля високих дверей магазину, заважаючи їх відчиняти. Люди не могли пройти, чоловіки спинялися, терпляче чекаючи. Лідія пильно стромляла кінчиком парасолі поміж плит тротуару. Місіс Маквер щебетала. «Щиро вам дякую. Він іще не їде додому. Звичайно, дуже шкода, що його немає. Але така втіха знати, що він здоровий». Місіс Маквер перевела дух. «Кліпент там дуже гарний для нього», додала вона, сяючи, немов бідолашний Маквер подорожував по Китаю, щоб поправити своє здоров'я. Старший механік теж не збирався зараз додому. Містер Раут дуже добре знав ціну своїй службі. «Соломон каже, що чудеса ніколи не припиняються», – кричала радісно місіс Раут у вуха старій леді, що сиділа на своєму кріслі біля каміна. Мати містера Раута трохи поворухнулася, її худі руки в чорних мітенках лежали на колінах. Очі механікової дружини танцювали по паперу. «Отой капітан корабля досить благенький, пам'ятаєте, мамо, утнув дуже ловку штуку», – каже Соломон. «Так, моя мила», – покірно сказала старенька, нахиливши сріблясту голову з тим виразом глибокого внутрішнього спокою, який характеризує дуже старих людей, заглиблених у споглядання останніх проблисків життя. «Здається, пам'ятаю. Соломон Раут, старий Сол, батько Сол, шеф Раут, гарний хлопець. Містер Раут, поблажливий друг юнаків, був наймолодшим з усіх її дітей, тепер покійних.
Найкраще пам'ятала вона його 10-річним хлопцем, ще задовго до того, як він поїхав учитись на якийсь великий завод на півночі. Відтоді вона так рідко бачила його і прожила стільки років, що їй треба було повернутися далеко назад, щоб ясно упізнати його в тумані часу. Іноді їй здавалося, що невістка говорить про якусь чужу людину. Молодша місіс Раут була розчарована. Вона перегорнула сторінку. Просто образа. Він не каже, в чому річ. Каже, що я все одно не зрозумію. Подумаєш, що там може бути таке розумне? Як йому не соромно не сказати? Вона читала далі спокійно, без зауважень. Нарешті сіла і почала дивитись на вогонь. Містер Раут написав про тайфун тільки 2-3 слова, але щось примусило його висловити свою тугу за цією веселою жінкою, тугу, що все наростала. «Якби не мати, за якою треба наглядати, то я вислав би тобі гроші на дорогу зараз же. Ти могла б тут гарненько влаштуватися, а я одвідував би тебе коли-неколи, адже ми не молодіємо». «Він здоровий, мамо», – зітхнула місіс Раут, устаючи. «Він завжди був дужим, здоровим хлопчиком. А містер Джокс посилав дуже докладні й піднесені звіти. Його приятель, що плавав на Атлантичному океані, поділився змістом тих звітів зі своїми товаришами на своєму судні. Один знайомий хлопець пише мені про незвичайну історію, яка трапилась на борту його корабля під час того тайфуну. Пам'ятаєте, що про нього ми читали в газетах місяців зо два тому? Кумедна штука. Та ось, подивіться самі, що він пише. Я покажу вам його листа. Там були фрази, розраховані на те, щоб справити враження одчайдушної, невгамовної відваги. Джокс розповідав про них щиро, бо саме так відчував, коли писав. Чорними фарбами описував він сцену в трюмі. Мені спало на думку, що прокляті китайці дивились на нас, як на банду завзятих грабіжників. Небезпечно відбирати в китайця його гроші, коли сила на його боці. Треба бути справді очайдушним головорізом, щоб піти грабувати під таку негоду. Але хіба ці люди знали нас? Отже, не гаючи часу, я вмить вигнав матросів. Ми своє діло зробили так, що у старого душа раділа. Ми постарались вибратись звідтіля, не питаючи, як вони почуваються. Я певен, якби вони не були так немилосердно приголомшені і залякані усі до одного, нас розірвали б на шматки. О, це були не жарти, я тебе запевняю. Ти до смерті будеш плавати по своєму ставку, а не натрапиш на таке діло. Після цього він перейшов до професіональних зауважень щодо пошкоджень на кораблі, а потім знову писав. Коли буря вщухла, ми опинилися в надзвичайно скрутному становищі. Нам зовсім не було легше від того, ми кілька часу тому перейшли під сіамський прапор, хоча шкіпер не бачить у цьому ніякої різниці, поки ми на борту, як каже він. Є почуття, яких ця людина просто не може збагнути, хоч ти йому що. Ти скоріше втопмачиш стовпові, ніж йому. Крім того, судно, що плаває по Китайському морю, з біса самотнє, коли воно не має своїх консулів, навіть канонерки або якоїсь корпорації, до якої воно могло б звернутись у біді. Я був тої думки, щоб держати кулів під замком ще принаймні 15 годин до Фучау. Ми могли б знайти там, напевно, якесь військове судно, під захистом якого були б цілком безпечні, бо, звичайно, капітан такого судна, англійського, французького чи голландського, підтримав би білих, поки колотнеча на борту припиниться. Ми могли б відкараскатись тоді від них та від їхніх грошей, передавши мандаринові чи таотаї, чи як там вони їх називають, тих молодців в окулярах, що їх носять на носилках їхніми смердючими вулицями. Але старий слухати про це не хотів. Він бажав, щоб ніхто нічого не знав. А раз він узяв собі щось у голову, то ніяким паровим краном з неї того не витягнеш. Це потрібно було в інтересах судна, в інтересах судовласників, в інтересах усіх, хто брав
участь», – сказав він, пильно дивлячись мені в очі. Я розлютувався. «Звичайно, такої справи не сховаєш, а скриньки ми таки прикріпили як слід, і вони могли видержати яку хоч земну бурю. Але яка то була чортяча робота, ти не можеш собі навіть уявити». Тоді я ледве на ногах держався. Майже 30 годин кожен із нас не мав коли дихнути. А тут цей старий сидить і тре собі підборіддя, розтирає потилицю, і такий стурбований, що не подумав навіть роззути високі чоботи. «Сподіваюся, сер, ви не випустите їх на палубу доти, доки ми як слід не підготуємося», – сказав я йому. «Не думай, що я надіявся впоратися з цими волоцюгами, якби вони захотіли накинутись на нас. Бійка з китайцями на борту судна не єдина».Роботи у мене було по зав'язку, ти можеш собі уявити. Я дав команді розпорядження, а сам гадав трошки відпочити. Та не полежав я на койці 10 хвилин, як убігає в каюту стюард і починає мене шарпати за ноги. «На Бога, містере Джоксе, ходімо скоріш, ходімо на палубу, сер, та йдіть же!» Хлопець зовсім мене перелякав. Я не знав, що трапилось. Знову ураган чи що? Але вітру не чути. Капітан їх випускає. Ой, він їх випускає. Біжіть на палубу і рятуйте нас. Старший механік побіг униз по револьвер. От що я зрозумів із слів цього дурня. А проте батько Раут клявся потім, що він спустився вниз за чистою носовою хусточкою. Так чи інак, але я швидко натягнув штани і вискочив на палубу. На носі, на містку, справді був шарварок. Четверо матросів з боцманом працювали на кормі. Я роздав усі гвинтівки. Звичайно, всі суда, що плавають у китайських водах, мають при собі рушниці. І повів їх на місток. По дорозі натрапляю на старого Сола, який смокче незапалену сигару. «Ходімо разом», – гукнув я до нього. Ми кинулись усі семеро до капітанської будки. Все вже закінчилось. Старий так і стояв ще на містку, взутий у свої морські чоботи, що мало не закривали йому стегна, і засуканими рукавами сорочки, мабуть, упрів, поки надумав. Біля нього стояв клерк фірми Бунгіна, брудний, як сажотрус, із позеленілим обличчям. «Якого чорта ви тут фіглітнете, містере Джоксе?» питає старий, сердитий, як ніколи. «Правду сказати, я зовсім отетерів. Бійтеся Бога, містере Джоксе», каже він. «От беріть у команди ці гвинтівки, а то неодмінно хтось когось підстрелить, я певен. Хай йому біс, коли на цьому судні не гірш, ніж у бедламі. Тепер слухайте. Треба, щоб ви допомогли мені і китайцеві Бунгіновому підрахувати гроші. І ви, містере Рауте, не відмовтесь від цього, коли ви вже тут. Що більше нас, то краще». Усе це він устиг обміркувати, поки я дрімав. Якби це був якийсь англійський корабель, або ми тільки одвозили наших кулів до англійського порту, наприклад, до Гонконга, тоді кінця і краю не було б усяким неприємностям, клопотам, позовам тощо. Але китайці краще за нас знають своє начальство. Трюм тим часом відчинили, і всі вони висипали на палубу, просидівши внизу цілу добу. Було якось ніяково дивитись на ці виснажені, страшні обличчя. Бідолахи вирячували очі на небо, на море, на корабель, немов гадаючи, що все це вже давно розлетілось на тріски. І не дивно. Вони перетерпіли стільки, що білий чоловік із душею розпрощався. Та кажуть, що китайці душі не мають, але тоді вони мають щось з біса міцне. Серед них був один хлопець, який найбільш потерпів. Йому мало не видавили око,
яке вилізало з орбіти, і було завбільшки з половину курячого яйця. Така штука прикувала б білого до койки на цілий місяць. А цей хлопчина любенько штовхався ліктями серед натовпу і базікав з товаришами, немов нічого й не сталося. Вони дуже галасували, але щораз, як старий висовував свою лису голову на місток, переставали лаятись і тільки лупали на нього очима. Мабуть, старий, поміркувавши, примусив цього клерка Бунгінового спуститись униз і розтовкмачити китайцям, як вони можуть одержати свої гроші. Потім він усе мені розказав, тому що всі кулі працювали в одному місці і однаковий час. Він визнав за найсправедливіше розподілити між ними усі зібрані гроші нарівно. Ви не зможете одрізнити долари одної людини від доларів іншої, сказав він. І якби ви стали питати кожного, скільки в нього було грошей, то, напевне, всі збрехали б і грошей могло б не вистачити. Я гадаю, що він мав рацію. Коли ж віддати їх будь-якому китайському урядовцеві, відкопаному Фучау, то це все одно, на його думку, що покласти гроші у свою власну кишеню. Кулі їх більше не побачили б. Я гадаю, що вони думали так само. Ми закінчили роздачу надвечір, було на що поглянути. Високі хвилі ходять на морі, на них гойдається судно руїна, а китайці, один за одним похитуючись, пнуться на місток за своєю пайкою. Старий усе ще... Потім ми повернулись назад і витягнули на палубу купу мокрого лахміття, уламки якихось невідомих речей, без форми і без назв, і здали на волю китайців розшукувати власників. Звичайно, це був найкращий спосіб не робити гармидеру і задовольнити всіх зацікавлених осіб. А яка твоя думка, мазаний фертику поштового пароплава? Головний механік каже, що справді це був єдиний вихід. Старий потім зауважив мені. Є речі, про які ви нічого не знайдете в книгах. Коли взяти на увагу його недоумкуватість, я гадаю, що він добре виплутався з цієї халепи. Джозеф Конрад. Життя. Теодор Йозеф Конрад Кожаньовський народився 6 грудня 1857 року в польській інтелігентній сім'ї. Мати його була з шляхетного роду Бобровських, що мали маєток близько Оратова на Київщині. Вона померла дуже молодою, ще не дійшовши 30 літ, на засланні, скоро після розрухів 1863 року. Її чоловік, Конрадів батько, письменник, перекладач Шекспіра, Юго, Девін'ї і палкий патріот брав участь у національному рухові. Він був одним із ідеологів таємного національного комітету, що мав на меті моральний опір проти русифікаційної політики імперського уряду. У хаті Кожаньовських у Варшаві відбувалися перші зібрання змовників. Пам'ять зберегла Конрадові від тої доби згадку про кімнату в білих і амарантових тонах, куди з високого коридору заходили якісь люди і поміж ними знайома постать жінки, вбраної в чорну одежу, попри заборону влади демонструвати національну жалобу. У спогадах приміщення здавалося безмірним, чужі люди надзвичайно високими, а вдягнена в чорне мати таємничо суворою. За рік перед її смертю впливові петербурзькі приятелі виклопотали їй трьохмісячну відпустку з Вологди, куди був засланий її чоловік, і де їй із сином дозволено було жити в становищі засланої, на південь, поправити занепале здоров'я і побачитися з родичами. Три літні місяці, що він їх прожив з матір'ю в оратівському маєтку дядька Тадеуша Бобровського,
назавжди залишилася в Конрадовій пам'яті як найщасливіша в його житті доба. Не потьмарив їх і сум прощання з рідними місцями, від'їзду на північ. Дивовижний Берлин, запряжений четвернею поштових коней, чекав перед вісьмома колонами порталу. На сходах стояли челядь, рідня, друзі, що за 3 місяці навчила хлопчика розмовляти і читати по-французькому. Чарівна кузина-перевесниця, а осторонь біля воріт. На самі брови, насунувши кашкета з червоною околицею, ждав на бричці повітовий справник. Ще 2 роки і 8-літній Конрад у Чернігові. Живе вдвох із батьками, відлюдно, у маленькому будинку у передмісті. Тут рукописний батьків переклад Шекспірових 2 воронців увів його в англійське письменство, а коректурні аркуші трудівників моря Гюго так само в батьковому перекладі познайомили його з морем. У Чернігові він зоставався недовго. Після великих вагань батько відіслав його до Польщі, доручивши доглядати за ним Тадеушеві Бобровському. Самому батькові дозволено було повернутися до рідного краю тільки через 2 з лишком роки. Непоправно хворий, він перебрався до Кракова, де тоді вже вчився його син, і помер тут 1870 року. Конрадові на той час пішло на 13-й рік. Він бачив натовп на вулицях студентів і школярів, які мовчазні, без шапок стояли на пішоходах, жіночі обличчя у вікнах. Усі ці люди віддавали останню пошану споборникові волі його батькові. Ще глибше враження справила на нього трохи раніше інша подія. То було одного вечора за 2 тижні перед батьковою смертю. Конрад несподівано увійшов у його кімнату,